Навощування рамок. От я таким каточком навощую рамки. Ложу на лікало і каточком не спіша. Провів, готово. Єсть. Значить, лікало змочую водою спочатку, щоб не приставало. Хочу звернути увагу ось на що. Тобто я вощинку розміщаю так, щоб вона доходила до нижнього краю рамки, а зверху проволочку. Буквально на 5 мм від кінця вощинки прикатую. І виходить у мене десь 1,5 см, 1,5-2 см зверху простір. Так, цей простір бджоли з радістю забудовують, і в мене виходить більш ефективна рамка. Тобто більша площа стільника. За рахунок того, що тут, якби цю вощину потягнути доверху і вперти в цей брусочок, а тут би була б щілина 1,5-2 см. Вони бджоли її дуже рідко забудовують. А зверху вони охотно це все роблять. І тому площа стільника збільшується. Тобто ефективна корисна площа збільшується. Причому тут часто, майже завжди, при будуванні вощини вони її забудовують бджолиними стільниками. Тобто навіть якщо б забудували і трутньовими, коли може вже на пікі розвитку, чи вже значить, їм є потреба будувати трутньові стільники, то розплодна частина все одно займає більшу частину, а зверху йде медок, тобто медова подколка. Ну, так от я навощую рамочки. Рамочки в'єру замок. Ось так вставляється. І один гвоздь 25 мм наскрізь. Через рожки їх тримаю. Цього достатньо. Навощування рамок вощиною.